В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Покине чоловік батька і матір свою, і пристане до жони своєї, і будуть вони одне тіло, що Бог з'єднав людина, нехай не розлучає. Це слова апостола Павла, який повторював настанови Ісуса Христа, який дав нам тайну, тому що ця тайна – одна з семи тих тайн, яку ми приймаємо під час свого земного життя. Це тайна подружнього життя. Коли Господь, перебуваючи в раю, бачив самотнього Адама, Він подивився і сказав, не добре йому бути самому, сотворім йому помічницю на раді Пресвятої Трійці. І взявши із ребра Адамового, створив Єву. Єва в перекладі означає «їсть від костей моїх». І як ви чули в сьогоднішньому посланні апостола Павла, де каже апостол Павел, що чоловік повинен любити свою дружину, як Христос церкву, а жінка повинна боятися чоловіка. Не боятися, що він її поб'є, а боятися слухати його настанови. Тому що голова церкви є Христос, і голова сім'ї є чоловік, а жінка – помічниця. Ви тримаєте все в своїх руках разом. І сьогодні ви стаєте нарушник щастя, поєднуючи свої серця, свої душі, свої тіла в єдине ціле. Ніхто не спричиняє собі болю. Ми не ріжемо собі руку, бо болить, ногу, не б'ємо себе. Так і ми не повинні спричиняти один одному болю. Чоловік жінці, жінка чоловіку. Якщо навіть виникають якісь певні непорозуміння в сім'ї, а вони будуть, тому що життя не буває ніколи гладке, воно завжди попадаються якісь підводні камені. Але ви разом повинні долати ці труднощі, разом радуватися, сміятися, тішитися своїм дітьми, які народяться у вас, а ви побажали собі багато дітей, це дуже добре, тому що ми повинні розбудовувати нашу державу, ми повинні народжувати дітей, бо діти – це є наше майбутнє. Для того створюється сім'я, для того поєднується чоловік із жінкою, щоб народжувати дітей. І бачити, як сказано в цій молитві, дітей своїх до третього і четвертого роду. Це є велика благодать – дожити, щоб побачити четвертий рід своїх дітей, внуків і правнуків. І хочеться привести вам приклад. Один чоловік, коли вже при смерті мав дуже поважний, похилий вік, більше 90 років, і його питали, чому ти не одружився? Що сталося? Яка таємниця в тобі, що ти не одружувався? Він сказав, я відкрию цю таємницю. Я кожен час свого земного життя шукав ідеальну дружину. І хто розмовляв з ним, чув його і сказали, вони здивувалися, невже стільки народу проживає на земній кулі, і ти не знайшов ідеальну дружину? Він сказав, я її знайшов. Вона була одна. А чому ти не одружився? Тому що вона шукала ідеального чоловіка. Ідеальних людей, дорогі брати і сестри, немає. Кожен має якусь певну хибу і недосконалий. Але ви за це поєдналися для того, щоб ви мали порозуміння. Звикали якнайшвидше до своїх звичок, до чоловіка ви, Люба, а ви, Юрію, до Люби. Не цуратися якоїсь певної роботи, яка буде виникати у вас. Але і не заставляти тої роботи, яку повинні ви виконувати кожен сам. І коли ви будете мати якесь певне порозуміння між собою, коли будете шанувати і любити себе, не просто на словах, бо любов – це не абстрактне, любов – це повинна бути діюча. І любов повинна бути в серці. І ви сьогодні стояли на колінах на Євангелії і говорили, що не покину тебе аж до смерти, що не зраджу тобі. А зрада – це є погано. Зрада породжує гріх. Зрада породжує непорозуміння і злість. Нехай не буде у вас ніколи зради. Щоб у вас завжди було порозуміння і любов. Щоб між вами завжди панувала мир і злагода. Щоб ваш будинок наповнювався дитячим сміхом
і щоб ви завжди були привітні до тих, хто вас оточує. Хочу сказати про ваших батьків. Зараз поєдналися дві родини. Родини зовсім інші, але в'єднаються в єдину родину. І ви повинні прислуховуватися, як ви, Юрію, так і ви, Люба, прислуховуватися до своїх батьків. Бо поради батьківські зміцняють основи будинку. Ви будуєте фундамент, ви якраз тепер заклали, і будуєте свій будинок життєвий. А основи будинку заложили батьки. Батьки повинні вам допомагати, підказувати, але ніколи не втручатися в сімейне життя. Не говорити, що ти в мене, Люба, краща, а Юрій паскудніший. Або ти, Юрію, кращий, а ти в мене, а Люба паскудніша. Ні. Ми повинні, батьки, настановлювати своїх дітей на хороше життя, на мирне життя. І якщо хтось провинився, не ставати захист йому, а давати йому чи їй ту настанову, яка потрібна. Нехай, пам'ятайте своїх батьків, любіть, шануйте, любіть родину, любіть церкву, яку ви повинні відвідати кожен раз, церкву, яку ви приймали, тут хрестилися, тут вінчалися, тут приведете своїх дітей. Пам'ятайте, де б ви не жили, чи далеко від цього села Шандровець, чи близько, чи в селі, але пам'ятайте, приїжджайте, відвідуйте, пам'ятайте, що земля, яка народила вас, вона завжди очікує вас. І хочу вам побажати також багато-багато дітей, як я вже сказав. Наш класик Тарас Григорович Шевченко сказав такі слова, що нічого кращого немає, як тая мати молодая з малим дитятем на руках. І коли діти, це є наше життя. Пам'ятаємо про це і будьмо завжди здорові, хороші, виховані. І нехай завжди вам люди трошки навіть і заздрять, що ви будете хороша сім'я. Правильна християнська сім'я. Хочу вам побажати здоров'я, довгих років життя, миру і спокою вашій родині, вашій сім'ї, на многая і благая літа. Благая літа.